Волонтери поза карантином, поки всі рятують світ, сидячи вдома на дивані, ці мужні люди допомагають лікарям масками, антисептиками та іншими речами першої необхідності. Доставляють також все, що треба медикам на передову. Доки всі на карантині, вони працюють. Зазвичай ми не помічаємо їхню допомогу, але вона скрізь. Приміром, рух «Допоможи медику». Утро теперь начинается не с кофе, а с «Довези медика до работы». Нашли комфортного попутчика практически за углом. Теперь каждый день делаем небольшой крюк. Волонтери передусім підтримують лікарні, що приймають хворих на коронавірус. Для них закуповують маски, антисептики, рукавички та ліжка-каталки. Бо в медзакладах цього катастрофічно не вистачає. Непривычно организовывает отгрузки и машины. Ну, разве что грузчики теперь в масках и перчатках. Сегодня это была 17-я больница, которая разворачивает отделение под COVID-19. Спасибо, что в закромах еще осталось 1,5 десятка хороших кроватей, 4 десятка мешков медицинской одежды. Нет, не биозащита, но халаты, штаны, куртки тоже будут летать со страшной силой. Столичні волонтери опікуються й обласними лікарнями, звідки надходять запити про відсутність засобів захисту. І, звісно, не забувають про медиків на передовій. Сьогодні викупили антисептик, защитні маски для медиків, 500 аптечних масок, многозащитних масок 3М, тактичний рюкзак для медиків, медицинські антисептичні салфетки, перчатки. Часть із цього вже відправили в Курахово, передавая. Очаков, морський спецназ і Львовську область. Добавили ще лікарств, вкусняшок. Це все для воєнних. Попри зроблене, активісти б'ють на сполох, адже через коронавірус число запитів про допомогу зросло в десятки разів. І вони не можуть охопити все. Ситуация очень сложная, потребности зашкаливают, но многое нереально достать и очень дорого. Мне пишут десятки людей, звонят и разыскивают через знакомых и госпиталь. Люди, помочь всем просто нереально. Волонтеры помогают изо всех сил, это все видят. Я прошу всех помогать, кто чем может, это касается каждого из нас. Волонтери просять українців допомагати одне одному. Якщо поруч із вами живуть літні люди, підіть замість них до крамниці чи допоможіть заплатити комуналку онлайн, аби ті зайвий раз не виходили на вулицю. Якщо такої змоги немає, тоді зверніться до єдиного координаційного центру у вашому районі. Ольга Кселеш, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».